Заможні люди мають ділитися своїми статками заради суспільного блага. За минулий рік наш бюджет склав біля 13 мільйонів доларів. Я думаю, що через нас дійсно досить серйозно впливають, але не ті, про кого прийнято так думати. Громада має вплив на різних рівнях. Україна, звісно, не є в топ-пріоритетах. Проблеми, як правило, виникають там, де українська влада дає обіцянки і потім їх не виконує. На жаль, у мене немає ілюзій, що ми не допустимо появи інших проблем. Розкажіть, будь ласка, глядачам, чим займається Міжнародний фонд відродження в Україні? Міжнародний фонд відродження є один з найбільших благодійників в Україні. Ми підтримуємо переважно громадські ініціативи, тобто це громадські організації, це волонтери, це групи самоорганізовані людей, які навколо себе змінюють своє життя на краще, і ми бачимо, що вони потребують підтримки і надаємо допомогу там, де це співпадає з нашими напрямками роботи. А які напрямки? Ну, це, наприклад, розвиток місцевих громад, це розвиток волонтерства, це, скажімо, підтримка ініціатив в галузі громадського здоров'я. Багато підтримки йде там, де громадяни створюють певні спільні громадські простори, да, для того, щоб людям було де збиратися і щоб була відповідна інфраструктура. Ми також допомагаємо в реформах місцевого самоврядування, а також і, скажімо, реформах правоохоронних органів. Тобто, якщо говорити про місцевий рівень, то ми допомагаємо новій поліції, ми допомагаємо створювати інфраструктуру, яка би захищала права людини у стосунках між громадянами і правоохоронними органами, зокрема, щоб всі взаємини між поліцією і громадянами були належним чином зафіксовані, щоб звести до мінімуму, наприклад, порушення прав громадян при таких контактах. Є дуже багато ініціатив, пов'язаних з правами людей, да? Тобто ми підтримуємо тих, хто, можливо, не так спроможний себе захистити, як інші. Це люди, це, наприклад, паліативно хворі люди, які потребують догляду. Це представники меншин, зокрема, ми допомагаємо трошки вирішувати питання ромської меншини, інших національних меншин. Ми допомагаємо кримським татарам. Якщо говорити про більш таку високочолу політику, то ми допомагаємо становленню міцних інституцій, міцних аналітичних центрів, які би супроводжували політику, які би допомагали нашим політикам будувати свої стратегії на основі достовірних, компетентних знань. Таким чином ми розвиваємо спільноту аналітичних центрів, де власне, працюють висококласні фахівці в різних сферах, які допомагають відповідно писати законопроекти, стратегії і потім слідкувати за їхнім впровадженням. Ну, це лише частина того, що ми робимо. Які з реалізованих проєктів за понад 20 років найбільше вплинув на зміни в Україні? На вашу суб'єктивну думку? Да. Я думаю, що зокрема, таким проєктом є зовнішнє незалежне оцінювання. Це механізм вступу у вищі навчальні заклади, який ідея якого народилася серед експертів фонду ще 20 років тому, і тривалий час ця система розроблялася, пілотувалася. І потім вона була запроваджена на державному рівні, що значною мірою знизило рівень корупції при вступі у вищі навчальні заклади. І це дійсно допомогло великій кількості талановитої молоді отримати університетську освіту в Україні. І на сьогоднішній день ця система вже працює понад 15 років. Власне, це один. Крім того, ми були у витоків такої інституції, як безоплатна правова допомога. Це теж ідея, якій 20 років. Це теж вона пройшла тривалий час від зародження до впровадження, тобто ми переконували державу, Міністерство юстиції, зокрема, в тому, що держава повинна забезпечувати громадян хоча б базовою правовою допомогою там, де вони потрапляють у відповідні ситуації, де вони, наприклад, потребують адвокатської допомоги і не можуть її оплатити. Відповідно, на перших етапах фонд
сплачував великі кошти за встановлення оцих центрів безоплатної правової допомоги в різних містах, як пілотних проєктів. А потім вже держава, після того, як був ухвалений відповідний закон, розроблений за участю наших фахівців, то уже по всій державі запрацювала модель безоплатної правової допомоги, і зараз вона працює уже стаціонарно, як державний сервіс. Хто є основними донорами Фонду відродження? На сьогоднішній день Фонд відродження працює 30 років. Створений він був в 90-му році, ще до розпаду Радянського Союзу. Його засновник Джордж Сорос. Основні кошти йдуть від бізнесів родини Соросів. Але на сьогоднішній день ми вже маємо не єдину, власне, ми маємо достатньо розгалужену систему фінансових надходжень. Зокрема, серед наших донорів цього року це і Європейський Союз, це уряд Швеції, Міністерство закордонних справ Німеччини. Також ми вважаємо, що тисячі українських громадян, які долучились до реалізації наших проєктів, підтриманих через модель краудфандингу, також є нашими донорами. Тому що це дуже така прогресивна модель донорської підтримки, коли ми підтримуємо ті ініціативи, які здобувають кошти від людей. Тобто ми паралельно підтримуємо такі громадські проекти. Фактично співфінансуємо разом з громадянами України десятки і сотні різних проєктів в сфері, скажімо, мистецтва, в сфері культури і не тільки. Тому, власне, на сьогоднішній день залишається біля 60% наших коштів надходить від Джорджа Сороса, а уже решта майже 40% із інших різноманітних джерел. Наскільки мільйонів доларів за час існування було видано грантів в Україні в організації? Дивіться, я можу вам сказати одне, що за минулий рік наш бюджет склав біля 13 мільйонів доларів. Перед 2019 рік біля 14. Мабуть, найбільші кошти ми мали одразу після Революції Гідності, коли дуже велика підтримка йшла на те, щоб допомогти державі скористатися тим шансом, який виник після Революції Гідності. От, але і, ну, тобто в середньому в рік, я би сказав так, це вилка між 8 і 15 мільйонами доларів щороку в середньому. Звісно, що зараз ми далекі від тих бюджетів, які фонд мав в 90-ті роки. Тоді дійсно фонд був номер один благодійником в Україні за обсягом коштів, якими він розпоряджався. Але з тих пір дійсно бюджети скоротилися по всьому світу, в тому числі і у нас. Угу. А ви даєте кошти тільки на громадський сектор? Чи були приклади, що ви давали органам влади в Україні, там, Кабінету міністрів, чи якомусь окремому міністерству для реалізації того чи іншого проєкту? Дивіться, наш мандат передбачає насамперед роботу з громадянським суспільством. І не винятком є ті сфери, де держава здійснює певну політику, яка співзвучна нашим цінностям, і ми готові допомагати державі в цій роботі. Однак навіть у таких випадках все одно реципієнтом першим виступають громадські об'єднання. Тобто ті, якщо йдеться, наприклад, про підготовку певної державної політики, то ми співпрацюємо в першу чергу з громадськими організаціями, які уже в свою чергу надають допомогу державі. Тобто, ну, наприклад, здійснюючи експертизу законодавчих актів, чи здійснюючи моніторинг державної політики, чи розробляючи певні стратегії. Це можна вважати допомогою державі, допомогою реформам, але ми ніколи безпосередньо не сплачуємо коштів державним органам. Для чого Соросу, зокрема, та іноземним урядам загалом вкладати в Україну? Я думаю, що тут відповідь загалом в культурі благодійності. Так? Тобто є така традиція, яка виникла не зараз, але не так давно, що заможні люди мають ділитися своїми статками заради суспільного блага. Так? Хтось це робить, наприклад, вкладаючи в допомогу найбільш
нужденним людям, тобто купляючи їм там харчі. Да? А хтось намагається навчити людей, власне, бути самозарадними. Тобто, власне, філософія благодійності Сороса полягає не в тому, щоб дати рибу, а в тому, щоб дати вудку. Тобто, навчити людей самим будувати своє благо і своє благополуччя. Тому, власне, і наша благодійність, вона така специфічна. Дійсно, вона, ми дуже рідко вдаємося до прямої допомоги людям, роздаючи певні блага. Хоча таке теж бувало під час пандемії, ми дуже багато працювали для безпосередньої допомоги тим, хто потрапив у біду. Але все ж таки основна благодійність іде на те, щоб допомогти людям самим краще врядувати, краще давати собі раду, а державам бути більш прозорими, демократичними, підзвітними людям. Така є філософія відкритого суспільства, який слідує Джордж Сорос. Зрозуміло, що в світі є багато різних прикладів благодійності, але загалом це є одна з достатньо таких поширених, шляхетних видів самореалізації людей, які заробили великі кошти. Ви також зачепили питання міжнародної допомоги, коли суб'єктом допомоги виступає уряди держав. Це дещо інша ситуація, але за нею стоїть таке ж усвідомлення відповідальності урядів більш багатих держав за ситуацію в світі загалом. І тому зараз багато коштів витрачається на те, щоб все ж таки вирівнювати світ, да? Тобто долати ці диспропорції між багатими і бідними, які досі є чинником дуже серйозної нестабільності в світі. Тобто тут уже вимушено, але усвідомлено. Да? Тобто той рівень, скажімо, бідності і економічних диспропорцій, які сьогодні є в світі, він не дозволяє навіть успішним відчувати себе спокійно в цьому світі. Відповідно, є така практика, що багатші країни зараз досить масштабно допомагають біднішим. Ще одне питання з теорії змови. Як часто ви бачитесь з Соросом і які накази він вам віддає? На жаль, пандемія значною мірою вплинула на інтенсивність наших безпосередніх контактів із засновником фонду відродження. Він в минулі роки досить часто і приїжджав в Україну, був нашим гостем, але в останні два роки ми майже не бачились з вимушених причин, але підтримуємо регулярний зв'язок. Я думаю, що він досяг того рівня мудрості, розуміння, віку і масштабності особистості, що він уже не він уже не віддає накази, він діє в інший спосіб. Тобто це скоріше ті розмови, що ми маємо, це скоріше бесіди, він значно більше слухає, ніж говорить сам. Він ставить питання, він досить уважний до деталей, навіть в віддалених країнах, таких як Україна, незважаючи на те, що в світі дуже багато проблем сьогодні, і Україна, мабуть, з точки зору світу не є пріоритетом номер один, але тим не менше мене завжди дивує ретельність Джорджа Сороса в вивченні, намаганні зрозуміти ситуацію, вивчити всі рушійні сили процесів, зрозуміти, що і як насправді відбувається, і тоді робити власні висновки. Він намагається уникати будь-якого поверхового погляду, такого газетно-шаблонного, і завжди намагається докопатися до суті. Тому в наших бесідах останніх років так виходило, що я говорив більше, ніж він. Чи впливають через вас на політику України? Я думаю, що через нас дійсно досить серйозно впливають, але не ті, хто про кого прийнято так думати. Що я маю на увазі? Що
Взагалі українське громадянське суспільство досить сильне, воно досить істотно впливає. Зокрема, воно впливає і завдяки тим майданчикам, які ми створюємо. Тобто тут ми є допоміжною силою, ми самі навряд чи можемо репрезентувати силу. Але якраз та громадська енергія, яка в тому числі гуртується завдяки нашій допомозі, да, ми створюємо відповідні можливості, вона посилює цей вплив. І тому я би пишався тим, наскільки українське громадянське суспільство спроможне здійснювати вплив в усіх ключових процесах останнього десятиліття. Ми бачимо вирішальну роль українського громадянського суспільства. Я не бачу жодного процесу, де би влада в повній мірі могла би ігнорувати чи не зважати на точку зору активних громадян. Ми бачимо, що власне в той чи інший спосіб відбувається цей вплив постійно. Ми є частиною цього процесу. Зрозуміло, що ми ніколи не можемо претендувати на те, щоб охопити всі сфери. Але в дуже багатьох сферах, особливо порівнюючи з іншими країнами нашого регіону і не тільки регіону, ми бачимо, що тут дійсно громада має вплив на різних рівнях, і ми раді того, що можемо допомогти людям у цьому впливі. Чи впливаєте ви особисто або організація загалом на рішення Сполучених Штатів щодо України? Я би сказав так, у нас є певні канали донесення інформації. Інколи за власною ініціативою, інколи за запитом ми можемо давати свої рекомендації. Так, цей вплив, він двосторонній, та, безумовно, що є вплив на процеси в Україні, є вплив на процеси в світі. Я би не зводив це до питання Сполучених Штатів. Я би сказав так. Наші партнери, наші організації українські, яким ми допомагаємо, вони дуже активно працюють з міжнародними аудиторіями, з владними структурами. В першу чергу це Європейський Союз, до речі. Сполучені Штати я би відніс в другу чергу. Тобто наші сильні організації, які мають спроможність працювати міжнародно, вони постійно працюють на тих майданчиках – Євросоюз, Рада Європи, ОБСЄ, ООН, інші міжнародні організації, ну і також Сполучені Штати. Так, я би назвав серед історій успіху – це роботи наших правозахисників, які постійно присутні на усіх міжнародних майданчиках і привертають увагу до ситуації з правами людини в Україні і, зокрема, на непідконтрольних Україні територіях, захоплених Російською Федерацією, постійно супроводжуючи і міжнародні судові позови України щодо дій Російської Федерації в Криму, Донбасі, і також роботу міжнародних правозахисних інституцій. Так, ми є частиною цього процесу, тому що ми дійсно допомагаємо цим організаціям працювати міжнародно, там, де вони потребують певної фінансової чи організаційної підтримки. Однак це не наш безпосередньо вплив, ми не, власне, на нього не претендуємо. Це вплив українських громадських організацій, які відстоюють інтереси України за кордоном. І роблять це достатньо ефективно. Я би ще назвав, наприклад, свого часу це наші відносини з Європейським Союзом, коли, наприклад, угода про асоціацію готувалася, там була значний вплив громадських об'єднань і відстоювання цієї угоди потім і, власне, адвокатування її швидшої ратифікації. Це і безвізовий режим, який навряд чи би відбувся, якби українські громадські організації понад 10 років не їздили би усією Європою і не переконували би
що українцям треба надати безвізовий режим. І ми також допомагали цим організаціям в цій роботі. Тому, власне, це такі приклади. Безумовно, є робота і в Сполучених Штатах, але Сполучені Штати, вони трошки далі, тому ця робота, вона стосується, можливо, меншої кількості організацій, але вона також є. Як реагують в Європі та Америці на українську політику зараз? Чи відрізняється їхнє бачення від того, що вони говорять публічно, дипломатично? Я би сказав, що сьогодні Україна, звісно, не є в топ пріоритетах. І в цьому є найбільша проблема. Проблема не в тому, що до нас відносяться добре чи погано. Я би не сказав, що це однозначно там чорно-біла якась картина. Проблема в тому, що той перелік проблем, які є в світі сьогодні, навряд чи дозволяє нам тримати у фокусі всі українські питання, коли йдеться про уряди провідних країн світу. Тому, якщо говорити про ставлення, то воно досить неоднозначне. Я би порівняв це із ставленням українських громадян до нашої влади, до нашої політики. Тобто тут є і певні сподівання, і певні, можливо, очікування, і в тому числі і певний скептицизм також. Ви все це можете, весь спектр ставлень ви можете побачити. Проблеми, як правило, виникають там, де українська влада дає обіцянки і потім їх не виконує. Таких випадків чимало, і воно було завжди, і зараз воно є. Це те, що найбільше підриває наш авторитет. Я думаю, що там, де зарубіжні політики мають щодо України компетентні очікування, не завищені такі там захмарні очікування, а адекватні, то там немає великих розчарувань. Вони розуміють, що Україна є такою, якою вона є, і не варто від неї очікувати, що вона за один день стане там другою Німеччиною чи Британією. І тоді, власне, немає ані великих розчарувань, бо немає і великих очарувань. От. А дійсно, там, де ми бачимо певні, скажімо, поверхові уявлення, то там можуть бути такі емоційні реакції у випадку, якщо ці уявлення не зовсім співпадають з реаліями. А як організація визначає, які напрямки потрібно підтримати в Україні? Я би сказав так, що тут є процеси внутрішні, українські, і процеси глобальні. Глобальні – це значить, що ми є частиною глобальної мережі відкритого суспільства, і ця мережа стоїть на певних основах. Да? Тобто в неї є певні бачення щодо таке, що таке добре, що таке погано. То якщо права людини – це добре, то вони підтримуються в усьому світі. Україна є тут частиною глобальної політики підтримки фундаментальних прав людини. В той же час є дуже багато національної специфіки, як би я назвав це. Да? Тобто там, де є в Україні свій власний порядок денний, де вона дійсно, і цей порядок денний має таке міжнародне значення, то там ми працюємо з цим порядком денним. Ну, класичний приклад – це наша робота з подолання наслідків російської агресії в Криму і в Донбасі. Ми постійно працюємо з тим, щоб фіксувати ті порушення, злочини, втрати українські, які ми маємо, і доносити цю інформацію до світового співтовариства. Це робота, яка дозволяє нашим громадянам, які безпосередньо постраждали від того конфлікту, самим зорганізовуватися і, знову ж таки, виступати згуртовано на міжнародній арені, доносячи свою інформацію, фіксуючи цю інформацію, упаковуючи її в певний формат, який придатний для, наприклад, міжнародних судових інстанцій. Це дуже важливо. Це приклад того, як велика турбота про права людей на глобальному рівні реалізується через бачення інтересів українських громадян. Ну і дуже важливо в цьому контексті, що ми свої пріоритети формуємо не самі. Ми завжди формуємо їх із залученням широкого кола громадських організацій українських.
І, власне, вони виступають там носіями того запиту. Тобто, що Україні потрібно? Бо, власне, українські суб'єкти завжди краще знають і розуміють, що потрібно Україні, аніж будь-які глобальні суб'єкти. Відповіли зразу на два питання наперед. Ви довіряєте організації, яким даєте гроші, чи сильно контролюєте їх витрати? Я не думаю, що наш контроль за витратами є якимось дуже суворим. Він є нормальним, таким, як прийнятий в демократичному світі. Тобто це означає, що всі витрати здійснюються прозоро, законно, так, як передбачено процедурами і законами українськими. Відповідно, організації завжди надають свої звіти згідно тих стандартів бухгалтерських, операційних, які є згідно українського законодавства. Нічого поза цим ми не вимагаємо. Відповідно, ступінь довіри тут є досить серйозним, бо ми щороку підтримуємо велику кількість організацій, з якими ми ніколи раніше не перетинались, наприклад. Тобто щороку у нас як мінімум 20-30% організацій отримують свій перший грант. А це значить, що ми не можемо прослідкувати їхню минулу історію. У нас щодо них немає якогось сформованого бачення, да, чи наскільки вони є надійними. Але це значить, що ми довіряємо. Безумовно, є випадки, коли організація може не в повній мірі виправдати це довір'я, але я би сказав, що це достатньо рідкісні випадки. Ви вирішуєте проблеми за допомогою грантів? Чи формуєте рішення і спільноти, які в майбутньому не допустять появи інших проблем? Ну, на жаль, у мене немає ілюзій, що ми не допустимо появи інших проблем. Вони будуть виникати, скільки існує людство. Тому ми краще спрямовуємо роботу на те, щоб допомагати людям навчатися вирішувати проблеми, розуміючи, що вони все одно виникатимуть, а якість їх вирішення залежатиме від здатності людей співпрацювати між собою. І от наскільки ця здатність є розвиненою, наскільки між людьми існують оті горизонтальні зв'язки, які допомагають їм гуртуватися заради вирішення спільних проблем, оце і є той капітал, який ми хочемо тут допомогти розвинути. Якраз буде уточнення. Чи формуєте ви за допомогою проєктів команди, які потім зроблять зміни в себе на місцях і в країні? Ну, це, власне, ми не формуємо команди, але ми допомагаємо їх формувати. Ми бачимо, що, наприклад, сформувалася якась команда, яка вирішує на місцях якісь питання, там, екологічні, наприклад, чи розвиткові. І ми бачимо, що ця команда має потенціал, ми допоможемо їй стати на ноги. Але ми не формуємо самі цю команду. Це, власне, задача самої команди і її лідерів – це робити. Ми можемо тільки допомогти. Чи є у вас чорний список організацій? Чорний список. Ні, формально такого у нас немає, але по суті, звісно, що ми пам'ятаємо тих, хто порушував правила в минулому. Звісно, що тим організаціям, які довели свою ненадійність чи нещирість, і це було зафіксовано якось, да, то їм важче буде надалі отримати нашу підтримку. Чи може хтось з українських мільйонерів чи мільярдерів стати донором Міжнародного фонду відродження? Так, у нас є. Насправді, дивіться, я би взагалі хотів, щоб в перспективі основна благодійність в Україні здійснювалася українськими благодійниками. Причому не обов'язково мільярдерами чи мільйонерами, а взагалі людьми середнього класу, які би ділилися своїми доходами заради спільного блага. Тому я би тут не відділяв. Да, безумовно, що найбагатші люди мають більший потенціал і вони мають відчувати свою відповідальність перед тим суспільством, завдяки якому вони стали мільйонерами і мільярдерами. Тому так, це частина нашої роботи. Ми хочемо, щоб українські заможні люди, підприємці, запозичували кращу практику благодійності і філантропії. Тобто це не просто готовність віддавати гроші, але це готовність віддавати гроші в прозорий спосіб. Так, щоб це було зрозуміло, на яких принципах.
кому, скільки. Тому, власне, говорячи з багатьма українськими заможними людьми, ми закликаємо їх не лише переймати практику благодійності як такої, але й певні правила, стандарти. Бо наш фонд за 30 років виробив достатньо прозорі процедури, які допомагають, які, власне, зумовлюють певну довіру. І я думаю, що тут у нас є чим поділитися з українськими підприємцями. І ми вже це робимо. Ми входимо в різні мережі, внутріукраїнські, всеукраїнський форум благодійників і інші об'єднання, де зустрічаються українські благодійники, власне, ті ж самі мільйонери, мільярдери, про які, можливо, питає наш слухач. І це нормальна практика. Чи були у нас... Це не значить, що ми однозначно запрошуємо їх всіх інвестувати у фонд відродження. Частина з них, ну, взагалі, ми вважаємо, що чим більше фондів, які діють в прозорий спосіб, тим краще. І, але в той же час така опція існує. Так, безумовно, там, де співпадає певний інтерес підтримки, наприклад, зараз ми починаємо велику роботу в сфері довкілля, вже почали. І поки що її фінансує переважно шведські платники податків через уряд Швеції, і ми є грантоотримувачами уряду Швеції. Звісно, нам би хотілося, щоб не уряд Швеції, а українські платники податків, українські благодійники проявляли такий самий, принаймні, інтерес до довкілля в своїй країні і інвестували в цю проблему, в вирішення цієї проблеми. І якщо в певний день хтось із українських мільйонерів, мільярдерів прийде до нас і скаже, давайте працювати разом над цим, то, ймовірно, ми не відмовимо. Фінальне питання. Як ви і працівники фонду реагують, коли їх називають соросят? У нас є цілий набір мемів, жартів корпоративних, приколів на цю тему, тому... Ми вже звикли, так? Я думаю, що ми розуміємо, що... Ви розумієте, комусь дуже не хочеться, щоб Україна рухалася європейським шляхом. І тому придумують різного роду теорії, назви, намагаються когось там заклеймити. Ми розуміємо, які інтереси за цим стоять. Але я би не боявся цього, тому що коли ми вступаємо в боротьбу, то ми усвідомлюємо, що це є боротьба. І у цієї боротьби є інша сторона чи інші сторони, які хотіли би, щоб Україна залишалась такою от болотом пострадянським, щоб тут процвітали тіньові відносини, як в політиці, так і в економіці. Ну і зрозуміло, що ми є з іншого боку, ми якраз виступаємо за іншу філософію відносин між державою, бізнесом і громадянами. Зрозуміло, що є незадоволені, але так було завжди, так буде завжди, тому як би ми не називались, але нам своє робить.